Незайва думка від самого початку була проектом, де ми намагалися створити атмосферу, в якій кожен свій. Ми втрьох могли просто говорити про серйозне і взагалі ні, саме тому, що ми друзі поза кадром. Для нас було важливо, аби сидячи за столом, спілкуючись і щось жуючи, ми давали вам можливість бути відкритими з нами і ділитись своїми історіями. Сьогодні історіями вирішили поділитись ми. Тому звичний прямоефірний формат замінили фільмом спогадом. Ми розкажемо те, що не може бути правильним чи ні. Це спогади нашого року. Святокартками, які ніхто не бачив, фактами, про які ми не розповідали в ефірах, але спільним болем. Незайва думка за три дні до – це фільм про тих самих галасливих ведучих проєкту, але з іншим присмаком. Я 22 лютого перейшов на українську мову, перевів всі свої соцмережі, телефон, комп'ютер. І це було не тому, що війна. Тому що я був одним із тих, хто не вірив. Я постійно сперечався з таксистами, з людьми в метро, які починали цю розмову. Я казав, що це все плітки, і я дуже не заглиблювався в новини. Ну, і я не був готовий, я не готувався ніяк. Бо мені здавалося, ну, я думаю, як і багатьом, що у 2022 році точно не може бути війна, бо це щось таке нереальне, щось як будто з фільмів. І тому я не вірив і не готувався. Єдине, що я точно пам'ятаю, що десь за два тижні до цього в мене була така розмова з мамою, щоб вона все ж кудись поїхала для перестраховки. Ця розмова швидко закінчилась, мама вирішила нікуди не їхати. І все. Це на цьому була моя така підготовка закінчена, завершена. В мене взагалі така історія з початком війни дивна, тому що мені здається, що я одна з тих людей, хто зовсім ніяк не реагувала в плані вірити чи не вірити, готуватись чи не готуватись. Тому що за певний час до початку повномасштабного вторгнення в мене дуже сильно захворіла мама. Ось, і ми всією сім'єю намагалися її лікувати і були повністю в цьому. Звичайно, я чула розмови про те, що там Росія, можливо, хоче вторгнутись в Україну в більш широких масштабах. Але мені було настільки не до цього, що я навіть не давала собі можливості спланувати, а раптом що. Ось. І 5 лютого мама відійшла до Господа. І після цього в мене було таке налаштування, що мені треба якийсь певний час, щоб почати працювати, знову зцілюватись і рухатись далі. Тому що багато обов'язків. У мене є донька, в мене є робота, в мене є певні обов'язки в служінні. І я розуміла, що варто рухатись далі. І тому потім я почала чути ось ці от розмови про те, що а раптом буде війна, що робити. І я, як мама, в першу чергу зібрала таку тривожну валізку, в якій було все для Емілії. Ми там зібрали її там теплі речі, якусь їжу для неї. І що саме цікаве, що 23 лютого ми забрали її закордонний паспорт, тому що їй виповнилось 5 і потрібно було паспорт перероблювати. І я ще думаю, літом ми стільки настраждались, ми заслужили відпочити, поїдемо на море. І забрали 23 лютого її паспорт. Я насправді, напевно, з нашої сім'ї більше всього переживала. Не знаю чому. Знаю, бо я ніколи не стикалася з війною і не знаю, що це таке. Тому я дійсно дуже переживала і там читала нашу Сашу переписку нещодавно за той час. І я там писала, скидала новини, якісь будь-які там. Байден заявив, що Росія нападе на Україну найближчі дні. Десь в 20-х числах, 21-го, ми з Сашою вирішили зібрати тривожну валізку. Через те, що ми тільки нещодавно одружились і переїхали в цю квартиру, в якій ми живемо, в нас не було тут ні чемоданів, якихось сумок таких, куди можна було зібрати речі. Тому ми зібрали речі просто в великий такий пакет білий. Я не знаю, ми тоді не особливо якось переживали, були на стресі, ми
в свідомому глузді збирали цю валізку, цей пакетик. Ось, але чомусь ми туди зібрали постільну білизну і там одні штани, одну кофту, тобто на кожну длину. І все. Хоча в нас була можливість, напевно, зібрати більше. Ну, якусь гігієну ще. Але на наступний день я збиралась на зйомки, і чомусь я більшість цього виклала з того пакетику. І все. Ми не дуже вірили. 22 числа в нас була зйомка з Тів'яром як з подругою. І я пам'ятаю, що під час зйомки я пишу Саші, що там такі новини, що ДНР і ЛНР Росія якби признала собі офіційно. Саша мені каже, нічого, їх ніхто не підтвердить, Євросоюз не підтвердить. Аня, не переживай, я говорю, так, я дуже переживаю. Пам'ятаю, як ми знімали як з подругою, ми були в студії, і якраз в одному з питань було, а раптом буде війна, як ми будемо реагувати, як ми будемо людям служити. І от ми знімаємо це, про це говоримо, і мені здається, що жоден з гостей в це не вірив. І я пам'ятаю, коли ми відзняли перший епізод, і наш продюсер Ілля каже, що Путін оголосив, що ЛНР, ДНР там, є частиною Росії, і вони незалежні. І ми такі, і пам'ятаю, що всі були такі налякані, що значить, можливо, щось буде. Зараз тільки згадую, що насправді тоді ось в повітрі було це переживання. От в атмосфері всього всього нашого міста, там в церкві було ось це переживання. В нас почались молитви кожного вечора про Україну. Я пам'ятаю, що почались перші люди, які почали переїжджати в інші країни, або деякі люди почали переїжджати ближче до кордону, у Львів, в Одесу. Кудись максимально, щоб потім виїхати. 25-го в нас мав бути ефір «Незайвої думки» з новою темою, дуже класною, яка, до речі, ще висить на Ютубі у нас в запланованих ефірах, і цей ефір так і не вийшов. 22-го числа я приїхала додому після зйомки, і ми з Сашою стали на коліна, помолились. І я пам'ятаю, що я говорила зі своїм братом, він тоді був в Америці, і моя сестра також, вони були вдвох в Америці, і вони нам тоді так говорили, що тут в Америці всі впевнені, що буде війна. Тобто ми тут сумнівалися, нападуть чи не нападуть, а там всі були на 100% впевнені, що буде війна, і просто готувалися. Я максимально намагалася в це не вірити. Ну, а ще я була дуже, не знаю, заклопотана своїм горем, не знаю. Тому за цей час, коли всі думали вірити чи не вірити, з кимось сперечатися чи не сперечатися, я просто знала, що в мене є купа своїх проблем, і, в принципі, мені все одно, що буде. 23-го ввечері мій сусід прийшов до мене в кімнату, каже, хочеш, я тобі покажу, як я зібрав тривожну валізку. Я кажу, ну давай, покажи. Хоча в той же день я з своєю колегою в чаті написав їй, що перестань присилати ось ці новини, що там сьогодні вночі 300 літаків на Київ будуть летіти, бо це тільки сіє паніку. І тут Ромчик мені вирішив показати свою тривожну валізку. Вона була дуже продуманою, там багато чого було корисного і потрібного. І я собі подумав, то я теж собі завтра накуплю всього. І зроблю тривожну валізку. Поставив рюкзак, поклав туди, в мене була пачка вівсянки і теплі такі штани тонкі. Поклав туди в рюкзак. Ну і думаю, що завтра буду все купувати, нехай буде, на всякий випадок. 23-го я була у своїх батьків, і моя сестра повернулася з Америки. І нам зателефонували і сказали, що завтра буде війна. Я сказала зразу, що давайте їхати, давайте хоча б на декілька днів куди-небудь виїдемо. Я писала Саші, говорю, Саша, давай виїдемо. Саша такий, ні, там, мій тато, якщо заготував там бензин, якщо що, поїдемо, давайте не сьогодні, приїжджай додому, все буде добре. Я якось дуже сильно переживала, і мій тато говорив, що давайте, добре, якщо ви хочете, я вас вивезу просто побути в Меджибіжі декілька днів. Ніхто не погодився, окрім мене. Я була всіма руками і ногами за те, щоб їхати. Я дуже сильно переживала, тому що в мене в уяві війна. Це було
залітають самоліти, і вони просто кидають бомби і розбомблюють все. І після цього залишається пустир. Ось це для мене була війна. Я так уявляла собі. Хоча насправді я там в 2019 році я їздила, чи в 20-му я їздила в Донецьку область, коли там якби ця область там була після окупації, здається. Я розуміла, що це, але чомусь переживання були дуже сильні. Ми нікуди не поїхали. Ми приїхали ввечері додому з Сашою. І в той час ми купили за декілька днів до цього телевізор в свою квартиру. І я, мені дуже важко було зрозуміти, як ми все це тут залишимо. Я говорила: «Саш, давай, якщо ми будемо виїжджати, ми заберемо з собою телевізор». Бо мені було дуже важливо, щоб він, ну як, ми його тільки купили. І 23-го ввечері там моя сестра привезла з Америки різні щось солодке, нам подарувала якісь там ще щось, все залишилось в сумці. І я пам'ятаю, що ми з Сашою вирішили телевізор з зали перенести в нашу спальню. І ми поставили його і просто до ночі дивились фільм якийсь і їли те, що привезла Діна з Америки. І я пам'ятаю, що я лежу, і я говорю: «Саш, так класно, я так не хочу, щоб це... І давай, типу, залишимо тут телевізор, я так хочу, щоб було так кожен вечір». Я ліг спати, і я просто, в мене була така думка, що раптом, якщо що, я піду в церкву. Я живу недалеко від церкви, і мені здавалося, що я там буду потрібен в той момент. От, тому я ліг спати абсолютно без усіляких таких планів, і, мабуть, ну, шкодувати, що я нічого не спланував, мабуть, не варто, але в той момент мені здавалося, що і не можна планувати, коли ти не знаєш конкретики. Ось весь лютий, коли я прокидалася, і кожен ранок говорила: «Боже, дякую тобі за новий день, тому що ось зараз нас всіх лякають, що буде війна, я дякую тобі, що немає війни, дякую тобі, що ми прокидаємось і живемо новий день». І так було кожного ранку. І вже о 5-й з чимось, це була дуже така жахлива емоція, я її переживав вперше в житті. Я почув вибух, і в мене так відкрились очі. Я подумав, що це мені наснилося. Я вімкнув торшер біля себе. Більше ніяких звуків я не чув, я вімкнув торшер і зайшов в Телеграм подивитися пабліки новинні. Дивлюсь, що ніхто нічого не пише. Ніде нічого не написали. Я відразу вимкнув і думаю: слава Богу, що це мені наснилося, тому що я просто себе інформацією напічкав. От. І буквально десь за хвилину мій другий сусід Саша постукав в двері і каже: «Ти чув це?» І от саме в цей момент в мене таке відчуття, начебто в мене все так дуже сильно стисло всередині, бо я зрозумів, що то був не сон, і бо якщо це чув не тільки я. І я знов, я кажу: «А, жесть, ну, мені просто так не хотілося в це все вірити». Я заходжу вже в Телеграм, вже є багато новин просто про шум, шумні якісь вибухи в Києві, але немає конкретики. І я, як зараз пам'ятаю, перше, кому я написав, це був мій друг Паша, я йому пишу, дивлюсь, що він був в мережі зараз, я йому пишу: «Привіт, чому не спиш?» Він мені записує кружечок, що та, ми ось приїхали з дружиною в Польщу, машиною їхали. Ну і розповідає, як це все відбувалося. А він каже: «А ти чому не спиш?» І я зараз, до речі, провірю, що я йому написав. Я йому написав: «Не спиться?» Просто в 5-10. Він мені дав кружечок, що вони в Польщі, і я написав: «А, фух, окей». А він пише: «А тобі не спиться?» А я пишу: «В Київ стріляють». І він пише: «Що?» Я пишу: «В Києві всі прокинулись». А він пише: «Десь про це ж пишуть». І, ну, далі ми почали вже діалог, спілкування. І це була перша людина, яку я написав. Потім я в чатику, у мене є чат з підписниками Патреону, туди всі почали писати: «І в нас вибухи, і в Харкові, і в Полтаві, і всю, вони, ну, всюди були». І це був величезний шок для мене, і ми з хлопцями почали думати, що робити. І я, як зараз пам'ятаю, я думаю, то в мене була
Щось, я не знаю, що таке панічна атака, але я думаю, що то було щось схоже, тому що мені перестало вистачати повітря, і я не міг говорити. В мене трусилися губи, трусився рот. І хлопці такі: добре, окей, іди полеж, відпочинь. Я відклав телефон, просто полежав, трішечки заспокоївся, бо було максимально жорстко по емоціям. Я не був продуктивний в той момент. Я зв'язався з мамою. Ми поговорили про те, що щось відбувається дивне, і трішечки так ввели один одного в контекст, що в неї, що в мене. І цікаво ще був момент у тому, що я працював в той момент ще на ранковому шоу на радіо, і нам написали в чат, що ми сьогодні не виходимо, не зараз на ефір, бо о 8:00 в мене мав бути ефір. І нас попросили записати відео для нашого інстаграму, для слухачів, таке якесь підбадьорююче, заспокоююче. І в той момент в мене максимально не було спокою, в мене максимально все було погано всередині, але я записав це відео. Привіт, друзі! Це Андрій з програми Wake Up. Я зараз не на ефірі, я зараз вдома. Зібрав просто речі, читаю новини і намагаюся не панікувати, тому що це зараз дуже важливо. Молимося за один одного і за вас. І ним заспокоювали наших слухачів тоді. 24 лютого я пам'ятаю, як я прокинулася від вибуху, і я подумала про те, що, напевно, це погана погода. Зараз я перевірю, що це так, і далі буду спати. Я виглянула в вікно і побачила, що погода хороша, подивилася новини, одразу майже всі писали, що це почалась війна. І я стояла в кімнаті і не знала, як про це сказати Жені, який спав, дивилась на Емілію, почала плакати, тому що мені було дуже шкода, що вона живе в цей час. Але я пам'ятаю перше, що я зробила, я ще нікого не розбудила, я просто помолилась, кажу: Боже, направ нас, щоб ми зробили все правильно, щоб потім ні про що не шкодували. І захисти, будь ласка. І я розбудила Женю і сказала, що почалось, нам треба щось робити. І перше, кому я написала, це була моя сім'я, тому що більшість з моєї родини живе поруч з нами, ми живемо всі на лівому березі, і ми так переписувались, що робити, що буде далі. І ми хотіли зрозуміти плани один одного. Мій Саша прокинувся першим. Перші вибухи вони попали в недалеко від нас через ліс частину військову, тому він зразу прокинувся. Я спала, мене дуже важко розбудити. Я вже з його слів знаю, що він прокинувся і пішов до вікна, чув ці вибухи, зателефонував своєму татові. І я, просинаючись, бачила, що чомусь Саша встав, щось там світло світиться, але я заснула, він зателефонував своєму татові і сказав, що тату, мені здається, почалась війна. Його тато сказав: та ні, Сані, лягай спати. А потім стався вибух, і він такий: ой, да, напевно, почалась. Саша взяв мій телефон, бо Саша тоді не був підписаний на канали з новинами які-небудь, а я була підписана на всі максимально, які можна було. В мене там телеграм, це були просто чати, канали якісь якби з новинами, і там декілька людей, з якими я переписуюсь роботі чати. А так я прям сиділа в новинах постійно, і він взяв мій телефон, і в новинах нічого не було. Він дуже обережно розбудив мене і сказав: Аня, я не знаю, що відбувається, але мені здається, почалась війна. Вставай і одягайся, і ми йдемо. Я за той час я ні слова взагалі не сказала. Я просто вдягнулась. Я взяла сумку мою, там, де я приїхала вчора, якби з роботи. Ми вийшли. На вулиці було темно, не горіли фонарі. І просто ми йдемо з Сашою по дорозі, нікого нема, і просто вибухи. І ми йшли до Сашиних батьків, вони там живуть в 3 хвилинах від нас, і ми йдемо, і просто вибухи. І я не розумію, що нам треба робити. І ми прийшли до них, і вони почали збиратись. І я тоді не розуміла, що ми їдемо кудись. Я почала дзвонити своїм батькам, говорю, що там, що ви вирішуєте, ви їдете? Вони: ні, ми поки не їдемо. А ми зібрались, Саша взяв наш пакетик, в якому вже нічого практично не було. У нас не було ніякої одежі. Ну, в той час взагалі це не турбувало. І ми почали їхати, ми сіли в машину, і ми мали їхати за мого чоловіка з сестрою. В неї була маленька дитинка, місяць, і їх з чоловіком мали забрати.
І я пам'ятаю, що ми сіли в машину, під'їхали до гаража, щоб забрати там деякі ще речі. І пролунав такий сильний вибух, що почало скрізь сигналізація на машинах, і нас так підкинуло. І я тоді зрозуміла, що ого, це щось, ну, це реально війна. У мене був план піти в церкву, але в церковних пабліках, в церковному чаті нічого не писали, і я не знав, чи є сенс туди йти. І коли на дворі ще було темно, то у мене не було розуміння, що там відбувається. Можливо, там вже танки під вікнами їздять. От, і ми чекали, поки стане сонце, і як це взагалі буде далі відбуватися. Ми просто сиділи і пили з хлопцями на кухні ромашковий чай, бо це був єдиний чай, який у мене був, і сподівалися, що він якось не заспокоїть. Потім ми вирішили, що вже посвітлішало, і ми вирішили, що потрібно піти просто в магазин купити їжі. Ми відразу з Ромою пішли. Я почав записувати сторіс в Інстаграм. Я вже заспокоївся, мені було легше. Я почав записувати сторіс в Інстаграм, що люди, не треба панікувати, все добре. Якісь жарти почав навіть говорити. Ми пішли в метро, воно було зачинене, люди нам сказали, і ми пішли в АТБ. Там вже було багато людей, але нормально, ну так. Свідомо всі себе поводили, запускали в АТБ там по певній кількості людей, і я точно пам'ятаю, що ми з Ромою почали скупати все. Теж ті речі, які я ніколи в житті не їм. Я не їм лактозу, але я набрав йогуртів. І потім вже ми взяли каву в автоматі, з жіночкою стояли, спілкувалися, якось підбадьорювали один одного, і вона каже, я також набрала багато всього зайве, це, мабуть, паніка. І все. Я набрав дуже багато тоді спагеті, вони в мене були дуже довгий час вдома. Ой, ну що, друзі, ну сходили на це з Ромкою за кавою, бо захотілося трохи взбадріться. Дуже сильно мотивує те, що відбувається зараз в магазині, тому що немає ніякої паніки, всі люди такі ввічливі. Одна жіночка каже, слухайте, я це печення Марія ніколи не їла, на що його взагалі набрала? Ну ми, коротше, постояли, пошутили з нею, на касі теж пошутили, от, взяли їжі, зберігаємо спокій, молимося. Якщо раптом ви ще досі не вірите в Бога, друзі, то саме час в нього повірити, бо саме він нам допоможе все це пройти і перемогти. От, все, пишіть, якщо що. Я пам'ятаю момент, коли всі не можуть зрозуміти, що потрібно робити, і плани змінюються кожну хвилину. Тоді нас запросив до себе дядь Саша Чмут. Він написав, що через Ілью передав, що приїжджайте до нас. Але це за Києвом, і це взагалі інша сторона. Туди далеко їхати. І ми не розуміємо, як там працює транспорт, як це все, ну, як бути. Але у мене просто не було іншого варіанту. Я не, ну, додому не планував їхати. З Києва я теж тоді не планував їхати. Я вирішив, що я поїду до Чмутів додому за Київ туди. І хоча б будемо разом. Ми тоді з Ромою. Рома — це наш звукорежисер. Ми разом з ним почали збирати речі. Я максимально не зрозуміла, як зібрав свою валізку. Я взяв туди багато речей білого кольору, зовсім не теплих. У нас не було машини, і тому більшість наших близьких кудись поїхали, а ми були на 10-му поверсі, так стоїмо, я пам'ятаю, з Еміліним чемоданчиком, і думали, ну, що ж нам робити. І тоді, я пам'ятаю, коли ми отримали ось це повідомлення від дядь Саші, коли він сказав, кому немає куди йти, в кого немає укриття, то йдіть до нас. І ми взагалі не вагалися, ми одразу написали, що ми їдемо, тому що інших варіантів у нас не було. І в цей момент, коли ми домовлялися, що ми їдемо до них, я перше про що подумала, я подумала, що все тільки починається, а я помолилася, що Бог захистив і нас проводив, і Він вже це робить. Тобто, коли написали нам Чмути, щоб ми до них їхали, я відчула такий... Це була тривога, але я відчула такий мир, що Бог нас проводить. Ми списалися з Анею, з Женєю тоді, Ященками, щоб разом викликати таксі. І просто планували отримати якусь точну інформацію. Там, ви до нас їдьте, я отримав від Ані, що ми їдемо, від Роми, що ми їдемо, і якось, щоб ми могли скооперуватися. І тоді, пам'ятаю, ми вже взяли речі, попрощалися з нашим третім сусідом, вийшли з дому. Він сказав, я залишаюсь тут, я буду тут в Києві жити.
І це був максимально такий... Я жартував, коли в мене такий стан, я жартую дуже безтолково якось. І я тоді з Ромою ми йшли між будинками до Ані з Женю, вони поруч живуть. Я жартував дуже дивно, але мені було максимально жахливо всередині, тому що я якось чітко себе налаштував, що в Києві я вже не буду тут в цій квартирі, і що те, що я залишив вдома, воно вже там і залишиться. І якось ніби все вже залишилось позаду, це вже не повернеться до мене. Ми викликали таксі, тоді таксі коштувало десь 800 гривень в ту сторону, чи 700, треба цікаво подивитися. І цікаво, що ми спустилися, всі зустрілися. І я попросив Женю піти додому, повернутися і взяти гітару з собою. І в нас було дуже багато речей і гітара. І ми їхали, сіли в таксі. Нам попався дуже крутий водій. Він просто напхалися, ми забили повністю машину речима. Гітара в мене була ось тут, між водієм і мною. От. І ми з'їхали, паралельно я там листувався з мамою, чи все ок, куди ми направляємося, як, що. Тому що в Білій Церкві було тихіше трішки, ніж тут. І все, ми поїхали тоді до Чмутів. І туди з'їхалася вся наша команда. Приїхала інші наші ведучі, працівники офісу. І то був час важкий. Тому що ми просто всі мовчали, сиділи по колу і просто сиділи всі в телефонах і оновлювали інформацію, свайпали, оновлювали. Таким своїм друзям скидали. Я пам'ятаю, в той момент мені написав один мій друг з Росії, чи потрібні мені якісь гроші з Москви. І мені було так... Мені було жахливо, бо в той момент не гроші мені були потрібні, а спокій. А спокою немає. І всі на голках, всі не знають, що робити. Мені здається, що всі мої спогади про те, як почалась війна повномасштабна, про те, як я себе відчувала, чи як я там тривожилась чи не тривожилась, це все було пов'язано з Емілією, тому що я дуже сильно переживала за неї. Коли ми приїхали до Чмутів, я пам'ятаю, як ми пішли в квартиру на другий поверх, і ми там розбирали якісь іграшки, я ще кажу Емілії, що візьми з собою найдорожче, що в тебе є. Вона там взяла свою одну іграшку, і все інше – це була косметика. Вона каже, все інше я заберу потім. І я боялася їй сказати, що потім ми можемо не повернутися сюди. І пам'ятаю, як ми це все розбираємо вже вдома у Олександра, і пролітає винищувач. І я пам'ятаю, як просто Емілія стоїть, і під цей звук, коли він так гучно пролітав, ми просто вдвох начебто як впали навіть. Тому що ми не знали, що це, чому так голосно. І це було дуже страшно. Я одразу її схопила, ми побігли вниз. І після цього вона певний час почала заїкатися. Тому що це дійсно було страшно. Ми дуже довго їхали. Я весь цей час дзвонила своїм батькам, своїм сестрам, братам. Мій брат був в Америці тоді, а його жінка була в Україні, і він дзвонив нам. І насправді в той час ти розумієш, в мене було ще, що я прощаюсь з життям і зі всіма. І коли мої батьки сказали, що вони поки не їдуть, то це, напевно, було найважчим для мене. Тому що я прочитала теж смс, що я написала Ільгі, говорю, Ілля, що ви плануєте їхати? І він мені пересилає смс з якогось пабліка, що літаки не літають. І він пише, точно не улітаємо. І я тоді, це вроді дуже смішно, але мені в той момент було так страшно. Я не знала, що робити. Ми їдемо, я плачу, я дзвоню своєму тату, і він каже, Ань, в будь-якому випадку ти маєш знати, що я тебе дуже люблю, і я тебе завжди любив. І зараз я думаю, що там я собі якось це накрутила, надраматизувала, але в той час це було дуже страшно і важко, бо я не знала, куди ми їдемо. Я не знала, чи ми їдемо за кордон, чи ми їдемо. Ніхто не розумів, що ми робимо. Великим благословенням для нас і таким підбадьоренням було те, що ми, коли виїхали вже в дорозі на Закарпаття, ми випадково вирішили зупинитись на заправці.
Хоча в нас було паливо і нас не було якоїсь недостачі в цьому. Ми тільки що просто рішили на секунду заїхати на заправку, подумати, чи треба нам просто набрати на всякий случай воду. Ми заїжджаємо, а там стоїть Вася, ну, багато стоїть. Так, наших братів-діаконів стояли і реально дуже такі раді були бачити. Всі почали обнімати, але так, таке щастя, реально Таню обняла, швидко Натана. Ще такі мелочі, такі цінні зараз. Ми дуже переживали за людей, які залишились, за молодь, яка залишилась в церкві. І тому це дійсно було таким чудом там. Ми їхали приблизно 24 години до Меджибожа. Хоча це там 300 кілометрів, ми їхали добу. І це було дуже важко, коли ти їдеш, і насправді водію дуже важко бути 24 години непреривно за кермом, і всі вже були дуже втомлені. Я не спала всю цю добу взагалі. Пам'ятаю, що ми приїжджали в той час десь біля Гостомеля, от там десь, і я пам'ятаю, що в небо піднялись різко два безпілотника, як я розумію, я не знаю, що це точно було. І я тоді, ми просто всі присіли, було важко. А потім ми переночували одну ніч, не одну ніч, а просто декілька годин там в Меджибожі. Оця доба, мені здається, вона була найдовша доба в моєму житті за весь час війни, тому що тоді, от в цей час, стільки новин зразу, що там росіяни перейшли кордон Харкова, то зробили. Потім чоловіків не випускають за кордон. Там зупиняють, там туди зайшли росіяни, сідають біля Києва, там висадились туди, і ти просто їдеш, і ти не розумієш, там ми мали приїхати через один міст в Летичеві, це біля Меджибожа, там кажуть, той міст підірваний, ми там стоїмо в пробці, ну, це дуже важко зрозуміти, і потім ми приїхали в Закарпаття. 25 лютого в моєї мами день народження, і мені було дуже сумно, що в це свято ми не можемо бути разом. Ми їй готували подарунок від всіх, їй хотіли подарувати новий телефон. І, на жаль, її день народження прийшло в сховищі, в підвалі, її там вітали. Тому це свято також було таким визначним завжди, а зараз в той час змилось під таким напливом цих емоцій. І я пам'ятаю, що нам тоді пропонували, що можуть ви, якби, якщо Саш хоче виїхати за кордон, нас можуть пропустити. І ми прямо про це нам говорили, що ось є така сума грошей, ви можете виїхати. І ми тоді зрозуміли, що це в смислі ми маємо виїхати. І в цей момент якось ми точно зрозуміли, що ми маємо повертатися там ближче до Києва, потім в Київ. Ми якийсь час побули в Закарпатті, і тоді я зрозуміла оцей стан, що ти біженець, і мені не сподобалося. Я реально розуміла, що я не вдома, і що я в відносній безпеці, але морально я взагалі не в безпеці. Я пам'ятаю, що на другий день я сиділа в кімнаті, а мій Саша поїхав зі своїм татом загружати гуманітарку, яку потім везли в Київ. І я сиділа в кімнаті, і я просто плакала і говорила, Боже, я не розумію, що відбувається. От я просто плакала, і я не розуміла, що нам робити. Були важкі дуже ситуації, саме там якісь сімейні, хтось на нервах щось робить, хтось, ну, це важко завжди. Хтось там голосно говорить по телефону, ти не розумієш, там говорять, що всіх хлопців забирають. Ну, дуже багато новин, які морально давлять на тебе. І коли ти знаходишся не вдома, це важко переживати. Я не пам'ятаю навіть через скільки часу ми почали приймати якісь рішення, але я точно пам'ятаю, що ми не обговорювали якісь наші подальші плани. Ми почали готувати підвал, сховище для того, щоб там ховатися. І тоді ще не було сирени чутно. І ми не знали, коли починається обстріл, коли щось починається. Через те, коли ми чули будь-який шум, будь-який гул, ми відразу збирали речі і йшли, переходили в підвал. Їх було два,
Вже згодом ми облаштували їх, заклали вікна мішками з піском, занесли туди коври, піддони, їжу. В нас було не прям багато їжі, але всі попривозили все, що підготували. Ми розділили це рівномірно. Ми навіть написали списки тих, хто буде в якому підвалі знаходитися. Як зараз пам'ятаю, що коли насипав пісок в мішки, то побачив, спустив голову, побачив, що мої кросівки вже повністю такі брудні-брудні, вже, ну, я взагалі той момент не контролював, куди я наступаю, чи ще щось я роблю. І в мене була перша думка, раніше б я так, ну, так парився б за ці кросівки, а зараз мені взагалі байдуже. От, і було страшно, тому що над нами щось літало. Коли воно летить, в тебе ступор, і ти не розумієш, що тобі в той момент робити. І не ховав, я один раз навіть не сховався, просто так стояв, дивився. От. І так ми цей день провели, готуючись, ми поїли в тиші, разом ми помолились, разом поспівали. Довго в нас часу зайняло вирішувати, де ми будемо спати, бо частина пропонувала спати вже в підвалі відразу, але зійшлися ми на тому, що кожен, ну, будемо спати в себе, в кімнатах, там багато кімнат. І я спав в кімнаті з Ромчиком і Сашею, і ми спали отак в одязі. Ми просто лягли в штанах, в кофтах, просто на ліжко лягли і спали. Тоді вночі не було ніяких обстрілів, ми поспали добре. От, і на ранок, на другий день ми почали вже вирішувати, що нам робити далі. Тому що у всіх були якісь сумніви, ну ні у кого не було ніяких планів. І вже було очевидно, що це війна, тільки ніхто ніколи не переживав війну і не знав, що робити. І найбільшою тоді було такою дилемою або питанням, що робити далі, їхати чи залишатися. А якщо їхати, то куди їхати і як їхати. І над цим питанням ми довго дискутували, хоча в мене в серці я був готовий їхати хоч в цей момент. Мої речі були зібрані. Але було багато плюсів, багато мінусів. Всі, хто там залишався, не могли поїхати, тому що не було місця. І я дуже пам'ятаю, як дядь Саша заходить в сховище. Бо ми заходили в сховище і просто стояли там, сиділи, молились і стояли біля дверей і чекали, поки перестане гудіти на вулиці і ми зможемо вийти. Ми так бігали дуже часто. Дядь Саша зайшов і каже, давайте вирішувати. Поділився своїм баченнями, своїми відкриттями. Ну, і якось. Я думаю, в той момент в серцях наших були якісь суперечки, тому що важко зрозуміти, чого хтось не може вирішити. Якщо ти вже вирішив, чого хтось не може вирішити. Або хтось не хотів їхати. Але в той момент, я думаю, сила була в тому, що нам потрібно було прийти до спільної думки. І ми тоді виїжджали. Я пам'ятаю, що у нас ще постійно в голові крутилася думка, що треба щось виставити для наших глядачів чи для наших підписників. Ми думали постійно щось ще підзняти, але на то не хватало зовсім ресурсу. І ми зібралися речима і виїхали. На другий день ми виїхали, і ми їхали 16 годин. Я дуже вдячна Ілюші, вони взяли нас в машину, і ми їхали. Я не знаю просто скільки годин, це було дуже довго. Емілії було дуже погано. І ми їхали в Меджибіш. І пам'ятаю, коли я там сиділа в цій машині, я була максимально розбита, тому що, якщо чесно, мені максимально було незрозуміло, що відбувається, чому зараз. Мені весь час хотілося плакати. І мені здавалося, що я досить сильна, тому що от мені треба зараз думати про свою доньку, мені треба там зібратися, щось планувати. Але на той момент я відчувала себе максимально слабкою. І чомусь мені здається, що саме в цей момент я вперше відчула, що якщо Бог нас не проведе і не захистить, то ми самі взагалі нічого не можемо. Ми їхали в великій машині і на останньому такому... На останньому сидінні сиділи я посередині, сидів Саша, тут Рома, і ми всі такі немаленькі, а місця було мало. І
В той момент ми навіть не спілкувалися взагалі між собою всі. Ми просто сиділи, дивилися в вікно і дивилися в навігатор, якщо ловив інтернет. І ще боялися дивитися по сторонах, тому що коли ми проїжджали, треба було виїхати з Києва, тут стояли якісь пушки, тут стояли якісь військові, вже все було наповнене. Я не розумів, коли воно все встигло там опинитися, але було дуже страшно. Ми виїжджали, над нами ще щось пролетіло на трасі, потім траса була повністю забита, ми в деяких місцях просто годинами стояли. Всі були на нервах, всі були виснажені, ми розділилися на дві машини. Був момент навіть, коли ми загубилися, не було інтернету, не було зв'язку, ми не могли точно зрозуміти, хто куди поїхав. Ми достатньо багато часу тоді на це витратили, але їхали ми всі в одну точку, ми їхали в Меджибіш, це батьківщина Олександра, і там була можливість нам хоча б перебути певний час в будинку. Але коли ми приїхали, це був найсолодший відпочинок на матрасі, на полу. Там було дуже тепло і затишно. Я вдячна тій родині, яка нас прийняла. Там такий будинок старенький. Ми зайшли туди і ми просто в двох кімнатах розмістились. Нас було 9 чоловік чи 8. І ми розмістилися в цих двох кімнатах. І так просто в чому були одягнені. Тому просто і лягли. І я пам'ятаю, прокидаюся зранку, так лежу в куртці. І у мене настільки було виснажений внутрішній стан, що я не міг зрозуміти, де я зараз знаходжуся і що відбувається. Тут Саша спав біля мене. Я так повернувся, Саша, там Женя ззаду мене. І в мене починається, я починаю розуміти, що ми тут. Там вже не було вибухів, там було тихо. Але я не знав, як жити цей день, що має відбуватися. Чи потрібно всіх розбудити, чи що мені робити. І я просто лежав, гортав новини. І що цікаво, що я взагалі не думав про те, що я буду робити далі. Я просто там був. От. А далі ми вже зібралися всі, пішли там в будинок, де нас змогли нагодувати. Ми там всі сходили в душ і почали думати, що робити далі. Ми такі в нас були застілля, де ми їли, і ми там не обговорювали те, що робити далі. Ми просто обговорювали жахіття, які зараз відбуваються, і кожен свою версію новин, яку він прочитав. Тоді було взагалі якось не до творчості, не до планування. Можливо, це так і неправильно, але сил на це не було. Потім ми почали планувати, що робити далі. З нами ще була Ксюша Чмут. Вона каже, що вони будуть їхати в Європу. Нас також запросили в Європу. Я думаю, в принципі, ми вже достатньо стресу пережили, напевно, щоб забезпечити Емілію мінімальним страхом, тому що коли були, наприклад, сирени, це було досить страшно, це вперше все, ми ще не знаємо, що і як, то, напевно, буде правильно, щоб ми виїхали на якийсь час, просто прийшли до тями і потім згодом повернулися. Ми виїхали в Німеччину, і цей шлях був просто теж максимально важким, тому що ми декілька разів ночували просто на лавці, ми ночували на вокзалі, ми ночували один раз в аеропорту. У нас було стільки пригод, коли ми їхали, що я навіть не знала, що я стільки всього можу пережити разом з Емілією на руках і це все витримати. Але, слава Богу, Бог нас провів через цей шлях. І вже потім, буквально через 2 дні, я і мій друг Саша, який був з нами, ми вирішили, що ми поїдемо в Хмельницький. У нас там була квартира, де нас могли прийняти. І ми з усіма попрощалися, і дід Саш нас відправив. Він не відправив, він нас завіз у Хмельницький до жінки, з якою ми познайомилися в момент, коли приїхали. Наша Валюшка, вона нас приютила. В неї була однокімнатна квартира,
І вона нам каже, ось це ліжко, ти тут будете спати, тут ви можете їсти, працювати. Потім вона нас підводить до вікна, каже, це військова частина. Ми так Саша подивилися на один одного, або трохи ну, страшно було, але принаймні ми розуміли, що нас приютили і ми не можемо приймати ніяких інших рішень. Пам'ятаю, як ми вперше в Хмельницькому пішли в сільпо і побачили напівпусті полиці і отак один товар розтягнутий на всю поличку. І тоді я задумався про те, що якщо в Хмельницькому майже нічого немає, то що відбувається в містах, де вже йдуть бої. Ну, стало страшнувато, і це мені посіяло тоді додаткову паніку, тому що я взагалі так фаталістично до всього ставився. І здавалося, що все, потрібно накупити багато всього, бо не буде що їсти. На 2 місяці ми там залишилися. Березень і квітень я прожив в Хмельницькому. Сашині батьки вирішили їхати в Київ і везти туди гуманітарку. Ми дуже це переживали, але вони розуміли, що їх так веде Бог. І ми повернулись в Меджибіж з Сашою, а вони поїхали далі в Київ. І в Меджибіжі я пам'ятаю, що ми під'їжджали туди. І я дзвонила тату і казала, що ти нас зустрінеш, щоб там був важкий блокпост, і потрібно було, щоб тато нас провів. Пам'ятаю, що я отак далеко на дорозі побачила тата. І це був найважчий емоційний момент, напевно, тому що найлегший і найважчий, тому що я зрозуміла, що ось я повернулася додому, і тепер все буде добре. Я дуже сильно плакала, коли всіх побачили свою сім'ю. І ми з Сашою тоді зрозуміли, що ми вдома. За цей час просто так багато всього в голові, і коли ти розумієш, що мене там хотіли туди, щоб я їхала за кордон, там, в Америку, ще кудись, кудись відправляли, а я розуміла, що я маю бути з Сашою, я маю бути з цим чоловіком, тому що ми нещодавно одружились, і ми тільки нещодавно говорили, що ми будемо один з одним і в горі, і в радості, і зараз я маю бути з ним. І це єдине, що єдина правильна думка, яка була в мене тоді в голові, хоча, Я розумію, що всі знають цей стан, коли тебе всі говорять, що ти маєш їхати, тут буде все погано, його потім кудись заберуть, їдь, ти маєш бути в безпеці. І от тоді я зрозуміла, коли ми повернулися в Меджибіж, якийсь такий більш стабільний стан, і я зрозуміла, я все зробила, там, мені здається, все зробила правильно, я тут, і тепер все буде добре. І я пам'ятаю, коли ми розмовляли з моїм чоловіком, Женєю, про це все, він кожного дня ходив там з Олександром і з іншими хлопцями копати окопи. І коли отака от реальність у нас, одні копають окопи, інші думають, чи виїжджати, чи ні. Ти ще думаєш, чи правильно ти щось робиш. Тобто в той момент ти не знав взагалі, що правильно, як бути, яке рішення є правильним. І я просто реально щиро молилася, що Бог показав нам, як нам бути, що нам робити, і давав мудрості в тому, щоб не сумніватися, тому що тоді, мені здається, жодного рішення не було правильного. І я коли говорила, наприклад, з Емілією, вона казала мені, ось 24 лютого ми виїхали, і вона каже, ось ми зараз кудись їдемо, почалась війна, а ти ж мені казала, що це буде чудовий день, тому що був день народження у чоловіка моєї сестри. І ми там планували йому вечірку, йому якраз 30 років виповнилось. І вона казала, яка війна, у нас же був план, ми живемо вже по плану, у нас такий класний був план. Ось. І тоді з'ясувалось, що всі наші плани, вони просто розбились, зламались, нічого не справдилось. І почалась нова реальність. Я багато пишу, і мій інстаграм, він більше про тексти, і я був впевнений, що я маю щось написати, маю щось розказати, але в мене взагалі не складалися слова в рядки, і я тоді міг просто так почати щось робити, розплакатися, потім повернутися і вже видалити ту нотатку, і отакі. Було, тобто, не до творчості. Я почав служити в кол-центрі по евакуації людей, обдзвонювати водіїв і людей, які подали заявки, контактувати їх між собою, і щоб вони виїжджали. І це мене дуже відволікало.
зранку до вечора ми працювали з цим і робили цю роботу. Моя основна робота поки стала на паузу на той момент. Ми не постили ніякий контент. Я там займаюся комунікаціями в ЄСХІС, і ми не... Я єдине, що була проблема, що у нас акаунт російськомовний, ми поставили прапор України на аватарку і почало багато ботів писати, почало багато росіян писати з неприємними словами. Я намагався абстрагуватися від цього, бо не було сил на це. Як тільки ми приїхали у Хмельницький, то було дуже таке велике відчуття безкорисності, що ти зараз нікому абсолютно не корисний. І воно було настільки сильним, що ми шукали різноманітні шляхи. І так як у нас, Саша, був досвід донорський, ми знайшли центр, де приймають кров. І на наступний день пішли здавати кров. Підготувалися і пішли здавати кров. Людей було дуже багато, навіть ми ризикували не потрапити сьогодні вже на здачу. Але нас всіх перевели в такий дитячий садочок, який там був поруч. І ми весь день просиділи і прочекали своєї черги для того, щоб взяти кров і все ж таки її здали. Дуже надихало в той момент кількість людей і їх бажання бути корисними і потрібними. І до середини березня взагалі я нічого не робив з такого творчого. Вже потім я провів, там хотів зібрати гроші, провів свій курс по текстах і трішки включився в роботу. І приблизно на другому тижні березня, коли вже вся команда більш-менш розуміла свою локацію, хто де як, ми почали говорити про те, ми зібралися усі разом і почали говорити про те, що потрібно звернутися до нашої аудиторії, потрібно щось розказати, до чогось закликати або просто показати те, як ми живемо. І тут в Меджибужі, коли ми вже повернулись, почалася якась робота, хоча було дуже важко почати щось, почати говорити, монтувати щось, повернутися в буденне якесь життя. Перше татове відео вийшло те, яке він знімав 23 лютого. І я 23 числа тільки в нього зняла, мені там Ілля дав карточку, я злила цей матеріал. І я думаю, ну завтра його зроблю, все одно тато хотів його випустити через декілька днів. Я завтра його зроблю, а так зараз просто там вивела без кольору якогось, без другої камери, просто так в одну камеру, без музики, без нічого, просто так вивела, хотіла Ліні показати просто, що таке відео є. І я скинула Ліні не файлом, просто в Телеграмі. І потім я свій ноутбук залишила в батьків, і насправді, слава Богу, що все так сталося. Потім вони змогли це відео взяти, і воно вийшло. Ну, я просто розумію, що Божі плани, вони ось такі, вони... Він знає, як правильно все це мало бути. Ми в Меджибужі почали якусь роботу, почали налагоджувати якесь більш нормальне життя там. Там було завжди спокійно, хоча завжди були ці новини, що ой, там десант висаджується, там 10 кілометрів від нас село, там висадилися два десантника, там ну, такі різні речі. Але ми почали робити, перше звернення ми записували. Ми записали його, і я його змогла змонтувати, якось зібрати аж через декілька днів. Я не знаю, в той момент якась була така настільки в голові ступор. Я не розуміла, що робити. Кожен день якось прилітав, не зрозуміло як. У мене не було ніякої техніки з собою, тому це все було там записано на телефон і максимально органічно в тих умовах, в яких ми були. Як зараз пам'ятаю, як я собі пробував виставляти кадр, то на фоні просто кімнати, то на фоні дверей шкафу на підлозі я сидів. І мене дуже мотивувало в той момент, що наша вся команда зійшлась на тому, що ми маємо продовжувати. Хоча до початку війни TVR – це було медіа, про яке мало хто знав. Мені було важливо, що ми зараз будемо не мовчати, і ми будемо зараз включатися настільки, наскільки ми можемо собі це дозволити. Тоді я почав записувати знову подкасти, я почав шукати свідоцтва, накриватися ковдрою і записувати на диктофон телефону подкасти, скидати Ромі. Рома монтував як міг їх.
записувати відео, думати про те, я пам'ятаю ці дуже довгі зуми з командою, про те, що нам робити, яким чином нам зараз говорити до наших глядачів і слухачів на радіо, тому що в нас була небезпека говорити про війну на радіо, бо могло трапитися все, що завгодно. В принципі, потім нашу вишку взірвали, і ми перестали там мовити. І Ютуб залишився таким єдиним джерелом комунікації з нашими глядачами. І у нас, як у ведучих розважального формату на той момент, можливо, хтось думав, що ми маємо всіх зараз розважити або всім допомогти, не було на це ресурсу, і ми нормально до цього поставились. Ми просто виходили з того, що ми можемо. Ми записали звернення і потім далі працювали. Ми всі були вже в різних місцях, країнах навіть. Олександр записував відео просто в таких умовах, дуже-дуже для нас, можливо, дивних, але це були щирі умови, в яких ми жили. Коли копали окопи, коли біг, там, наприклад, щоб встигнути до комендантської години. І ми розуміли усю відповідальність, що нам потрібно щось говорити, але в той же момент, мені здається, коли ми спілкувалися з ведучими, кожен з нас говорив, що всередині така пустота і немає слів, що ми навіть не знаємо, що можна сказати. І коли все ж таки ми командою прийняли рішення, що ось ми радіо, ми християнське радіо, ми говоримо про Бога, ми спробували записувати дуже-дуже коротенькі відео. І саме на той момент у мене не було в голові якихось ідей підбадьорення чи якихось слів правильних. Тому мені прийшла така ідея, щоб написати в Інстаграм просто віконечко і запропонувати дівчатам розказувати свої історії. Хто як живе, хто як переживає зараз цю ситуацію. Можливо, вони зможуть зробити репост і написати своїм подругам. І я навіть не очікувала, що буде такий відгук, і мені почнуть писати свої історії ті, хто були в підвалах, ті, хто були в окупації, що мені будуть писати ті, хто прощався зі своїми татами і відпускав на фронт. Я зрозуміла, що мені говорити нема чого. Але ось ці історії, це така жива історія людей, вона максимально зараз потрібна навіть для того, щоб просто в кінці кожної історії сказати, що радійте з тими, хто радіє, плачте з тими, хто плаче, і підтримувати на тому рівні, на якому я могла тоді. Я зрозуміла, що моєю місією на той час могло бути така підтримка в цих маленьких відео, в цих маленьких записах. Я могла записувати щось лише тоді, коли Емілія лягала спати, тому що я була з нею вдвох, в мене не було зовсім ніякої допомоги з нею. Тому, коли Емілія лягала спати, я завжди вночі брала так диктофон, такий маленький ліхтарик у мене був, і я записувала всі подкасти, всі маленькі відео. І такий у нас був досвід, можна сказати, на той момент. Всередині березня мені написав продюсер з моєї попередньої роботи з радіо «Голос Надії» про те, що давай ми будемо твої подкасти запускати в нашому ефірі замість ранкового. Ну, я тоді пояснив, що подкасти – це власність VR, я не можу її туди давати. От він сказав, окей, бережи себе, а що ти можеш робити для радіо? Я перечислив все, що я можу робити. От. А потім він на наступний день мені не він, а головний бухгалтер написала. Саша сказав, що ти в нас вже не працюєш, ось тобі заява на звільнення, напиши. Заднім числом ще. І в той момент, це ж середина грудня, це незрозуміло, що всередині, і тебе звільняють з роботи. Це дуже дивне відчуття, тому що ця робота не поповнювала мені бюджет дуже сильно, але це була моя, ну, мені подобається вести ранкові ефіри, бути в прямому ефірі, цей формат. І мені для мене це було як якісь ніби зрада, бо під час війни звільняти якось, ну, воно не то. Довгі були ще перемовини, але я точно зрозумів, що я там не буду працювати, бо там все, як виявилось, було не дуже в порядку з прийняттям рішенням керівництвом і
не все серйозно було, і не зрозуміло було, хто цей видав наказ і хто його підписав. Ну і загалом за місяць стало відомо, що вже точно там не працюю. Я там працював офіційно. Для мене це був теж такий великий удар, бо я любив цю роботу. Але я розумів, що треба рухатися далі. Ми почали щось знімати, щось випускати. В основному це були татові відео, ми просто їх монтували. І почали робити всякі відео під музику, під вірші. Постійно передивляли ці відео новин, скачували їх, щоб зробити ці маленькі там якісь рілси під вірші. І це таке було життя на паузі трошки. Ми там почали купувати якісь речі на якихось ринках. Просто там є фотки, де ми просто, мій Саша, він там в якомусь, якихось чоботах резинових, бо це було єдине взуття там, яке було. Але в той період він був важкий, зараз я розумію, але насправді ми в тому періоді відчували якесь можливе щастя, яке могло там бути. Тому що ми з тою компанією ми жили разом в будинку, це був Анін чоловік, її сестра, і ось ми разом всі жили в будинку, і ми вранці ходили на пробіжку, разом там молились біля озера. І в тому моменті ми дійсно заходили щастя, ми там співали разом. Потім Сашині батьки, я пам'ятаю, що ми їх попросили, вони їздили постійно в Київ і в Меджибіж, в Закарпаття, Київ, Меджибіж, Закарпаття, тобто вони возили гуманітарку. І я пам'ятаю, що колись вони приїхали, ми їх попросили взяти наші речі деякі, і ми попросили їх взяти наші настольні ігри. Я не знаю, що нам тоді прийшло в голову, і Сашина мама заходить в нашу квартиру і каже, давайте, що вам брати, і по фейстайму нам показує. Ми говоримо, можете взяти наш Катан і Монополію, там є дві ігри, і там ще якісь речі. І вони говорять, давайте швидше тільки, бо зараз тут обстріл буде. І в той момент я розумію, наскільки було різне життя, наскільки тоді якось, ну, ми такі, все, вибігайте, не треба нічого. Ну, вони привезли нам, і це такі маленькі також радості були. Ми там грали в настольні ігри, працювали, робили щось. Я пам'ятаю, що ми, ну, добре налагодили ось цей процес зняти, змонтувати, але хотілося повернутися хоча б на трішки, хоча б частково, до нашого першочергового, нашої першочергової ідеї робити прямі ефіри. І я жив один в Хмельницькому з нашої команди, і ми майже не бачилися, весь цей час тільки спілкувалися. І частина команди повернулася вже на той момент в Київ. І мене кликали, щоб зняти прямий ефір. Тому що Аня була в Німеччині, інша Аня ще тоді була на Волині. І мені було... Я відмовлявся, бо мені було дуже страшно їхати в Київ. Вони зупиняли дві речі, що в Києві зараз дуже небезпечно, і що я не хочу повертатися в ту квартиру, в якій для мене почалася війна, тому що я був би там сам, і мені би було страшно. Бо я, як зараз пам'ятаю, в мене перед очима, як я писав в блокноті своєму, свою групу крові, свої контактні дані, хто моя мама, адресу, і вклав собі це, ну, вклав собі, багато таких листочків написав і всюди собі розклав. І я не хотів ту емоцію ще раз пережити, щоб я повернувся туди. Але дуже мене мотивувало, що люди готові нас слухати, в нас різко почала рости тоді аудиторія, і ми все ж таки прийняли рішення в гібридному такому форматі, але все ж провести незайву думку, де ми не могли поїхати тоді на студію, тому що студія знаходиться в межах Києва, але ми вирішили зробити студію вдома. І я приїхав, я був з ведучих, я був один, але до мене тоді ще приєднався Олександр Чмут. Ми багато говорили про болючі питання продакшн-команди, яка налаштовувала прямий ефір, і дівчата приєднувалися по Zoom до мене. І це було, ну, зазвичай мені прямі ефіри завжди найважчий формат, тому що ти енергетично віддаєшся повністю, але ми коли втрьох в кадрі, то зазвичай це така підтримка, ми там один десь промовчав, другий щось сказав, і завжди це настрій. Якщо ви помітили, там, якщо ви дивитесь наші прямі ефіри, то зазвичай ми попри
там важливою і потрібною інформацією, якою яка є сценарною, ми ще багато говоримо просто жартів, між собою жартуємо, щось пригадуємо. І коли ти, а коли ти один говориш з камерою і дивишся, там читаєш коментарі, це трохи важкувато. Але в мене тоді тішило, що це дуже важливо. Ну, я тоді не поїхав додому ночувати. Я тоді приїхав, мене підвезли на машині, висадили на Славутичі. Тоді комендантська година дуже рано починалася, і я пам'ятаю, я стою на вздовж проспекту Бажана, машини не їдуть, в вікнах темно, магазини всі вимкнені, заправки не працюють. І просто чутно, як гудить вітер, і для мене це було максимально страшно. Моя вся якась сміливість, все кудись в цей момент дівалося, і я просто стояв і мріяв, поки приїде таксі, і я кудись поїду, там, де є люди. Я вперше тоді переночував в своїх друзів, на другий день я поїхав на знімальний майданчик. І ми тоді вирішили, що крім прямого ефіру, ми маємо ще щось підзняти. Ми тоді записали ще пару пісень, навіть які хотіли виставити, але вони такі десь залишилися в наших архівах. І в квітні, десь це було в квітні, ми вирішили їхати. Що ти там? Закінчую. Що? Съемки здесь. Эта студия закрывается. Меджибуже. Студия Меджибуже. Своё сделала. Перше ми поїхали мої батьки, і моя сестра з чоловіком, і ще одна сестра. Вони поїхали в Київ. Ми поїхали ще на тиждень в Луцьк. Там жила Сашина сестра, і ось там пройшов перший прямий ефір, в якому я була онлайн. І ми там почали роботу, і насправді той перший ефір, ми були тоді в гостях в наших друзів, в нас там, дуже класні люди, які нас приймали, намагалися якось нам допомагати, запрошували нас в гості завжди. І цей перший ефір пройшов, я просто сиділа в кімнаті в гостях, була на цьому ефірі. У нас з командою була така класна мрія, щоб зробити ось цей проєкт «Незайва думка», щоб ми могли говорити наші думки на ту чи іншу тему. І кожна думка, вона не є зайвою, тому що це наша думка. Ми, можливо, з нею жили або почали жити, до чогось прийшли, тому що нас переконали, або ми змінили свою думку, тому що Біблію читали. І ми хотіли, щоб цей такий проєкт, він був максимально корисний і показати людям, що спілкуючись, можна знайти в чомусь якесь підтвердження або спростування, або один одному допомогти направити на правильний шлях. І коли ми були всі розсіяні, ми хотіли цю думку повернути, щоб записувати далі «Незайву думку». Так як я людина творча і мені подобається те, що я роблю, то через навіть важкість того процесу знімального і прямоефірного, мене все одно це трішки підкріпило і дало мені сили якось рухатись далі. Але я потім повернувся в Чернігів. Чого в Чернігів? У Чернігів виходимо. Привіт, всім. Всім дякую за увагу. Але я потім повернувся в Хмельницький. І в мене була така дивна боротьба, тому що Хмельницьке місто не моє. Це не моє місце по настрою, і хоча там було непогано, і я вже там були в мене улюблені кав'ярні. Там взагалі був інший контекст, ніж в Києві. Я туди там відвідував церкву, провів навіть один раз молодіжку, і навіть по спілкуванню з молоді відчувалося, що інший контекст. Там тоді, в той момент, на сирену не реагував ніхто. А мені було страшно, був момент, в мене є навіть фотографія, може, коли я покажу, де я один сижу просто в сховищі в центрі міста і більше нікого немає. І мені було страшно, я уходив кожен раз. От. І було ще декілька причин, по яким я вирішив все ж таки, що я буду повертатися, бо вже ставало в Києві трішечки спокійніше. І можна було багато чого створювати для наших підписників, але потрібно було повернутися. І все ж таки в мене не полишалася мрія і ідея того, що ми продовжимо «Незайву думку». Ми її придумали, як це був наш перший проєкт такий спільний, який ми придумали для TVR
І ми хочемо, щоб він продовжувався, щоб ці ефіри тривали, щоб вони давали комусь сил. От. І я радий, що ми тоді змогли продовжити. Потім ми вирішили повертатись в Київ, тому що і в Саші було служіння в церкві. І ми вирішили повертатись, тому що нам потрібно було грати на Пасху в церкві. Ми готувалися до цього, зібрали команду. Я пам'ятаю цей перший раз, коли ми заїжджали в Київ, там розбиті будинки. Ця дорога, насправді, ось Житомирська траса, я по ній приїздила все дитинство. Тобто я знаю там все. Ну, ми їздили постійно в Меджибіж. І це дуже незвично бачити її в такому стані, коли ти бачиш, що ну, ми приїжджали Макарів, там просто розбиті, спалені заправки, торгові центри, блокпости скрізь. Але в той момент мені вже не було страшно повертатися в Київ взагалі. Я розуміла, що коли я не сама, я зі своїм чоловіком, мені не було страшно нікуди повертатися. Я розуміла, що для нас тут чекають, нас тут є те, чим займатися, і наше життя нарешті не буде на паузі. Ми почали працювати, почали проводити прямі ефіри. Спочатку вдома в моїх батьків, потім в студії. І я пам'ятаю, що це повернення якесь до життя. Насправді, інколи, коли я говорю про незайву думку, я забуваю про те, що одна незайва думка була до війни, тому що вона інколи так змивається в нас з цього, тому що якісь основні фішки пішли вже після, коли ми зараз почали його робити. Коли я була в Німеччині, я хотіла бути корисною тут. І я пам'ятаю, що ми почали говорити про те, що хочемо все більше і більше спілкуватися з нашими слухачами і глядачами. Але в нас була проблема в тому, що нам щось пишуть, і ми не встигали відповідати на всі коментарі, на всі повідомлення, на всіх соцмережах. Так багато просто було потреби, що ми не встигали. І я зрозуміла, що оскільки я не там, то я можу щось робити, поки я тут. І ми вирішили почати такий от новий напрямок такого спілкування з нашими глядачами через коментарі і через повідомлення. Тому я знайшла ще себе тут, і насправді спочатку я була така захоплена цим всім. Я думала, такий класний у нас конект з нашими глядачами, підтримка. І трошки не очікувала, що виліться багато негативу, але це також досвід, як будувати відносини, як спілкуватись, в чому саме є потреба. І дійсно, такий вид служіння на Транссвітовому радіо мене також змінював. І моє ставлення, і відношення, і навіть моє серце. Я була в Німеччині, і в мене почалися проблеми зі здоров'ям. Мені потрібно було робити операцію на руці. Але настільки довго там оформлюються всі документи, страховка, що я не могла приїхати і записуватись там в студії чи ще щось. Тому ми робили просто всілякі спроби для того, щоб цей проєкт відновити. Перші рази я завжди підключалася онлайн. І я не скажу, що це була класна ідея, тому що зазвичай щось було з інтернетом, погано було чутно. І це було важкувато. Але я бачила в цьому таку потребу, що зараз всі живуть в різних умовах. Коли ми записали нашу першу незайву думку про гроші, я пам'ятаю, то я не брала участі в самому ефірі, але я була на коментарях, там переписувалася з нашими слухачами. І коли я це робила, я просто зрозуміла, що ми робимо потрібну справу, тому що люди, вони навіть зараз, під час війни, знаходячись в різних обставинах і умовах, вони знаходять для себе певні відповіді, вони можуть навіть трошки розвантажити себе, свої такі важкі будні, тим, що дивляться зараз нас. І саме тому я вже тоді зрозуміла, що треба повертатися і робити цю класну велику справу. Ми бачили вже тоді, що потрібно створювати контент, в контексті війни, читати, що пишуть наші глядачі, які вони дають фідбеки на подкасти, які вони дають фідбеки на відео Олександра, бо в той момент саме відео Олександра були такі відео з найбільшою кількістю переглядів. І ми читали коментарі, ми розуміли, на які питання нам потрібно відповідати людям. Я не пам'ятаю, чому ми зробили незайву думку про гроші. Гроші під час війни у нас називався ефір. Тоді в нас він не дуже вийшов вдалим.
ми говорили про те, як правильно своїми грошима управляти, або як, що сталося з твоїм бюджетом, кого звільнили з роботи, хто, в кого постраждав бізнес, я згадав. От. І таким чином ми просто робили тільки корисний, тільки відповідаючи на потреби контент. Ми прям собі дали зрозуміти, що розважальний прям контент, який буде ха-ха-хі-хі, він відставлений просто на задній план. І в той момент ми навіть не планували до нього повертатися. Не планували дати, коли ми повернемося. Ми знали, що колись повернемося. От. Але вже тоді зароджувалися ідеї чогось нового, чогось цікавого. Аудиторія росла. Ми всі молоді і непрофесійні, і не знали, що з цим робити, як це правильно все влаштувати. Рухалися виключно своєю ідеєю, бажанням, мотивацією. От, через то і дуже втомлювалися в певний момент, але дуже подобалося, що ми об'єдналися всі тоді в один процес, і нам було легко, бо ми всі хотіли це робити. Нам всім хотілося донести. В мене тоді почалася зароджуватися ідея того, щоб TVR стало медіа великим, християнським таким медіа, яке знають. І що ми зараз, ну, нашими руками це можливо. Ми почали шукати різноманітні можливості і фінансові для того, щоб втілювати свої ідеї. І слава Богу, що в нас виходило, тому що вже там, коли ми всі повернулися в Київ, ми вже запланували нові зйомки Bible Battle, новий сезон з волонтерами. Ми вже тоді запланували, як з подругою знімали, ходять читати Біблію, це вже влітку було. Тобто, все ж таки, ми повернулися до цього моменту і не зайву думку ми повернули. Ми наважились в той момент зняти сезон Bible Battle новий. І це дійсно також дуже багато підготовки. Я пам'ятаю, що ми почали замовляти дуже багато поліграфії. І люди, які там працювали, не розуміли, куди це ми все замовляємо під час війни. Дуже дивувались. В той час були проблеми з паливом, з бензином, і ми тоді вирішили подарувати 100 літрів бензину. Але цей час, ось зараз я розумію, зараз є таке загострення, що зараз знову може бути наступ, знову хлопців забирають, чи там дуже багато. І я розумію, що тоді життя під час війни було якимось щасливішим, ніж зараз. Хоча вимірювати так взагалі не можна, напевно, це один сплошний важкий період. Так, ми почали багато нових проєктів. Коли ми робили подкасти, я пам'ятаю, що в мене така прокралася думка, що оскільки я не можу це робити якісно, в мене немає диктофону, в мене немає там якихось засобів, щоб не було оцих звуків, шумів чи ще чогось, то одна дівчинка з Одеси написала мені, що вони зараз перебувають усією родиною в підвалі і вони слухають мій подкаст. І потім інша дівчинка з Миколаєва написала, що їх дуже сильно там бомбили, але вони з дівчатами вирішили зібратися також в підвалі і теж завантажили подкаст і слухали його там. Я тоді, коли була сама в Німеччині з Емілією, відчула, що я зовсім не сама, що в мене є класна місія і ось це покликання Боже робити ту справу, де б я не знаходилася, воно мене надзвичайно надихало підлікуватися і повернутися додому. Коли я була в Німеччині вже досить довго, мені не дозволяли виїжджати, тому що там для моєї руки треба була реабілітація, рука не могла повноцінно функціонувати. Мені потрібна була повноцінна реабілітація. І я пам'ятаю, як я почала оформлювати різноманітні документи, я вже досить довго там була, і мені сказали так на рівні адміністрації, що тобі потрібно перероблювати документи для того, щоб тут залишатися. А тому тобі треба ще йти на курси на німецької, тому тобі треба шукати роботу. І там мені запропонували хорошу роботу. Багато було українських сімей, і мені запропонували роботу дитячого психолога в одному центрі. І я казала, що я ще не знаю мови, а мені сказали, нам треба саме український дитячий психолог. Ось. І я думала, що, можливо, є такий і шанс, і можливість, і потреба залишитись поки що тут, поки там ще в Києві і в Україні нічого не ясно, можливо, я маю бути там. І я написала це своєму чоловікові, що тут є такі невеличкі можливості для мене поки що залишитись з Емілією і навіть працювати.
І тоді мій чоловік, він мені скинув одну фотографію, там, де біля нашої церкви, яка вміщає 80 людей. Якщо дуже-дуже плотненько, то 100 людей. Він скинув фотографію, що біля нашої церкви більше 400 людей. І вони повернулися в Київ. Він, моя сестра з чоловіком, брат також повернувся з сестрою. І ще деякі родини повернулися. Вони почали робити дуже багато для тих, хто живе біля нашої церкви. І він мені не казав, що так чи ні. Він просто скинув цю фотографію. І я зрозуміла, що моя місія набагато ширша, ніж класно облаштовувати своє життя десь там. Що місія насправді є і потреба є тут. Також, коли я була в Німеччині, мені було досить важко прийняти ось це рішення, коли саме їхати в Київ. Тому що з рукою ще досить довго треба було все вирішувати, з документами також. І треба було просто взяти і придумати, як це правильно зробити. І тоді я поговорила зі своєю сестрою, яка розказала мені, що нам знову потрібно пройти ось цей шлях лікарень, лікування і ось цього всього важкого, що ми пережили з мамою, тому що наш тато також захворів, і в нього також рак. І саме ця новина зробила так, що буквально я сьогодні з нею поговорила, і сьогодні вже взяла білети на наступний день, щоб їхати додому. Я б, звичайно, хотіла, щоб мене додому повернуло там служіння, велика місія чи ще щось. Це також, це вже було пізніше. Але, на жаль, ось це важке життя, воно просто робить тебе гнучким і таким швидким на прийняття рішень. Тому ми повернулися додому, почали лікування і почали багато служіння. Я пам'ятаю, як ми втрьох вперше зібралися, і то було точно не повернення, не флешбек назад, бо вже ми інші, абсолютно інші. Але то була дуже, дуже приємна емоція, розуміння того, що ти знову повертаєшся і можеш робити те, що ти вмієш, хочеш, і це комусь потрібно. Потім ми мали підлаштовуватися повністю під обставини, у нас був ефір без світла, там в нас був ефір з гостями, які тільки в той момент тільки ці гості були в Києві. От, у нас були ефіри без гостей, хоча ми дуже хотіли гостей. Але в нас була команда. Нам було класно працювати разом. В нас дуже крутий продакшн в плані всі знають свої завдання. І я тоді на одній з планувань, на одному з планувань сказав, що дякую, що ви кожен можете робити свою роботу, бо я тоді не переживаю за те, що я витрачаю весь час тільки на свою роботу, тільки на своє планування. Ми вирішили зробити мерч. Насправді, я не знаю, що в нас в голові є і буває, коли ми починаємо якісь нові, такі кардинально нові і великі проекти. Наприклад, надрукувати мерч. Ми просто вирішили зробити це, зробили дизайн, там Андрій з Ільєю і там з нашим дизайнером в позаті хаті сиділи, його розробляли. Ми почали шукати футболки, на яких це надрукувати. Возили там, друкували коробки, якісь привозили, і насправді це нас і відволікало від найстрашнішого. Це те, що ми можемо служити людям, те, що це людям цікаво, те, що вони якби з нами в цей час. І я пам'ятаю, що на нашому прямому ефірі, на якому ми презентували мерч і його розігрували в більшості, одну з футболок виграла дівчинка. І ми їй написали після цього, що ось ти виграла футболку, вона сказала, ви зможете її відправити трошки пізніше, бо я зараз в окупації. І я розумію, що ось цей контент, який ми робимо, дивляться люди в таких складних умовах, їм це цікаво, ми робимо для них, ми якось підтримуємо. І я можу сказати в першу чергу, що цей весь контент, який ми робили, і все ось це, що ми робили собі тут, свою стосовку, воно було в першу чергу для нас. Тому що нам було набагато легше, коли ми розуміємо, що ми задіяні, і ми щось робимо, ми в щось вкладаємо. Коли я повернулася в Київ, я побачила, що тут просто процеси так сильно всі йдуть. Більше і більше ми почали планувати знову незайві думки. Ми захотіли повернутися в студію, щоб всі ведучі ми сиділи разом і обговорювали певну тему. І тоді ми домовилися, що цей проєкт, він
має бути на такому трошки новому рівні, більш якісному. Ми стали до нього якісно готуватися, ми стали якісно все обговорювати, планувати. І я дуже вдячна Богу, що він нас провів через, можна сказати, і вогонь, і воду. І цей проєкт, він зараз в такому вигляді. І я впевнена, що він колись відповідав на питання наших слухачів і потребу, і далі буде це робити. І ми собі почали дозволяти жарти. Ми довго думали, чи нормально це, наскільки це екологічно, наскільки це зараз потрібно. От, але це було. Хоча критики ми отримали теж дуже багато. Про все. Про зовнішній вигляд, про поведінку. Мене тоді, нас тоді, не знаю, як нас, не знаю, як дівчат, але мене тоді дуже дивувало, що ми не отримали такої прям підтримки від аудиторії. На аудиторія нашого віку, так, аудиторія старшого віку тоді на це відреагувала вкрай негативно. І в мене було запитання: дивіться, ми попри все хочемо щось створювати, а ви нас назад відтягуєте, блокуєте нам все. Там щось вам не подобається, хоча це абсолютно не та річ, на яку потрібно звертати увагу. Ну і отак. Мені тоді дуже вірилося в те, що ми будемо робити далі щось глобальне і класне. Так і вийшло. Наша мрія – це про те, щоб християнське медіа, воно розвивалося, українське християнське медіа. І навіть ось в мене на футболці, що ми говоримо про Бога. Ми хочемо дійсно всюди і завжди говорити про Бога. І тому що це наше життя, це не певний якийсь день чи фрагмент нашого життя. Бог – це ми з ним живемо, і ми хочемо говорити про нього в, не знаю, в нашому побуті, в наших відносинах, в наших падіннях, і навіть зараз, коли війна. Саме тому була ще одна ідея – це з'являтися на різноманітних конференціях, форумах і якихось заходах і розказувати про себе. Ми подумали про те, що багато молоді зараз, коли почалась війна, це, до речі, ми також помітили, що багато людей постійно скролили всі новини, репостили собі хороші новини, злились на погані чи ще щось. Але ми зрозуміли, що молодь все одно перебуває в Ютубі, в соцмережах, в Телеграмі, в новинах. І вона все одно завжди в телефоні, в комп'ютері і в гаджетах. І тому ми захотіли про християнські медіа говорити більше. Ми хочемо, щоб окрім ось цього всього, що зараз відбувається у нас, щоб ще було таке здорове вчення про Ісуса і, можливо, оцей навіть досвід нашого життя, що ми теж звичайні люди, ми не такі там, ось, їм легко, тому що вони там виїхали чи ще щось. У нас є свої певні перешкоди, страждання, біль, про яку ми теж говоримо, якою теж ділимося. І хочемо показати, що в усіх наших життях діє Господь, і ми говоримо про нього. Я пам'ятаю, перший великий обстріл знову був після початку війни, напевно. Ну, який я так пам'ятаю, це було 10 жовтня, ми приїхали там грати в семінарію. І почався обстріл, ми сиділи, співали в бомбосховищі, в підвалі в такому. І потім ми вирішили їхати, і ми почали думати про те, щоб... Ну, я не знаю, що має думати люди на цей момент, але ми вирішили їхати і робити, і придумати якийсь новий ефір, щоб зробити його. Ми приїхали сюди, в цей офіс, тоді пропадало світло, почало пропадати світло. Ми просто тут розклали диван з Діною, і ми просто лежали. Спали тут, і ці дні ми якось проводили разом, і це було, від цього було і легше. Тато вийшло те відео, таке жорстке, і ми в цей момент з Діною спали ззаду. І Андрій Гуцуляк лежав там, і мій чоловік, ми всі просто лежали в цей момент, коли знімали це відео. І ось таких моментів потім надалі було багато. Потім ми придумали ефір між двома стінами, провели його в підвалі. Якраз в тому підвалі, в який в перший день ховалася вся команда. І ось так, напевно, в цьому і зароджуються такі великі проекти. Для мене, насправді, важливим і той момент, коли я більше всього побачила війну, це якраз коли ми почали їздити з «Як ви там» в міста. Я не була в Харкові, була потім в Полтаві і в Чернігові.
І мені дуже важливо було бачити, як інші люди переживають це, як інші люди, ну, напевно, більше в Чернігові, ті люди, які були під окупацією, і ось це все слухати. І насправді мені чомусь це дає більше сил щось робити далі, більше сил говорити, робити більше для нашого народу, тому що я розумію, який він сильний і як він багато переміг в цей час, маленьких якихось своїх внутрішніх перемог. Зараз, на диво, наша команда збільшилась, що, можливо, не дуже є сприятливим в умовах війни, збільшення команди. Але це дійсно для нас є благословенням, що в нас збільшився штат, збільшилася кількість людей, які хочуть допомагати нам в проєктах. І дійсно TVR почало більше розвиватися під час війни, і це є унікальним для мене. Я в кінці літа придумав формат про міста. Він зараз вже в Ютубі, як ви там міста, відомий всім. І мені хотілося показати, наша була мета вийти зі студійних проєктів на такі проєкти, як інтерв'ю десь не на нашій локації. І це було достатньо амбіційно поїхати кудись і розповідати про те, що десь. Бо це великий шматок роботи. Зараз ми вже знаємо, що це приблизно 12 людей працює не один тиждень над цим проєктом, щоб він вийшов. А тоді це здавалося просто такою мрією, де ми написали концепт, цілі, задачі, як ми це хочемо, що ми хочемо. І почали шукати фінансування на це, тому що в TVR це не комерційна структура, і ми живемо на пожертвуваннях. А поїздки в інші міста – це дуже великі суми. Але, слава Богу, на цей проєкт підтримали, знайшлись люди, які нас підтримали, і ми почали його знімати. Ми почали знімати «Говори». Це проєкт, який вже був на Ютубі, але він був в іншому форматі. Ми вирішили поєднати Наташину радіопрограму і Наташин подкаст з цим відеоформатом. І тоді вийшов у нас такий новий відеоформат, який також глядачам полюбився, і далі ми його продовжимо. Там мені вдалося спробувати себе, ну, я ще вчуся в ролі режисера, тобто як це все подається в цій історії. Ми почали отримувати багато коментарів, почали все аналізувати, Ганя почала працювати з коментарями, ми почали радіти приємним коментарям і засмучуватися від тон негативу, який приходив, але не зупинялися. І це мені подобалось. Bible Battle ми зробили волонтерський сезон. В момент, коли ми знімали, була дуже проблема, дуже дефіцит з бензином, дизелем. І ми вирішили, що ми розіграємо серед волонтерів 100 літрів дизелю. І запрошували в студію волонтерів, які чимось займалися, щоб розказати християнській аудиторії про таких людей. Трішки вийшов сезон не таким досконалим, як ми його хотіли, тому що питання були заважкі, але принаймні ми показали тих, хто щось робить, хто не сидить на місці. От ми обов'язково реабілітуємося, але я вважаю, що і той момент був для нас потрібним, бо ми зробили редизайн, новий логотип. І це все в умовах того, що постійні обстріли, відключення світла вже були. Ну, було важкувато, але мені подобається, що через те, що всі запалені однією справою, ми робили це дуже класно. Як могли і на максимум. Ще, напевно, такими змінами це було те, що ми почали знімати окремий контент на Patreon. Це формат мокрих грішників. Насправді це дуже так випадково сталося. Ми просто вирішили це знімати в Ільї, нашого продюсера, там на кухні. Вдома ми просто почали знімати це відео, і дійсно воно дуже зайшло. На цей час нам багато прибавилося патронів до нас, і ми відчули сильну підтримку людей під час війни. Тому що насправді є дуже багато різних, якби зараз, місць, куди потрібно жертвувати кошти. Є багато потреб, але ми дуже вдячні і розуміємо, що те, що ви підтримуєте нас, те, що в нас з'являються патрони і спонсори, які там єдиноразово або стабільно якось жертвують, там це дійсно для нас дуже велике благословення. І це
Для деяких я розумію, що це не суперкомфортні умови, не супер легко це робити, але це є дуже великою цінністю для нас, і це є нашою підтримкою і нашими. Ви за нас робите ось ті кроки вперед, тому що тільки ось ця зв'язка ми і люди, які нам допомагають фінансово, ми разом можемо робити якісь кроки далі і придумувати щось нове. Цей рік війни для мене – це можливість зрозуміти, що мені так мало потрібно для життя і для того, щоб бути щасливою. Якщо чесно, на самому початку я розказувала, що ми виїхали з валізкою, в якій майже все було для Емілії. Для мене там було зовсім мало речей. Але я зрозуміла, що мені, в принципі, багато і не треба. Багато матеріальних всяких штук, які роблять твоє життя комфортнішим, це добре, але це не те, що робить тебе щасливим. І ось цей рік війни він показав мені, що я щаслива в тому, коли всі рідні поруч, коли всі здорові, коли немає сирен, коли ми можемо працювати зі світлом. Я зараз кожен день, напевно, дякую за гарячу воду. Ніколи не думала, що буду цінувати такі речі, які раніше здавалися нормою. Зараз це просто така розкіш і така благодать Божа. Тому так. І ще я зрозуміла за цей рік війни, що в цьому світі настільки багато зла, і люди, вони дуже винахідливі, щоб когось засудити, знайти винного. І навіть ми українці, спочатку звинувачували всіх російських там пасторів, служителів, там тих, хто був лідером думок. Ми потім звинувачували владу, потім звинувачували ще когось. І нам так легко просто почати звинувачувати своїх, що мені здається, за цей рік війни я собі таку маленьку місію знайшла підтримувати тих, кого я можу підтримувати. Не бути жадібним на якесь хороше слово, не бути жадібним для того, щоб когось підтримати, якщо є в цьому можливість, якщо є така можливість. Мені б хотілося, щоб ми не були черствішими. Мені б хотілося, щоб ми відкривали наші серця і бачили потребу і відповідали на цю потребу. Я точно зрозумів, що я не буду вже відкладати гроші на квартиру, бо я вже не хочу квартиру, я хочу подорожувати. І я точно зрозумів, що я не буду відкладати те, що я хочу, і воно мені то чомусь потрібно, коли я знаходжу аргумент, чого мені це потрібно, я не буду це відкладати на потім, тому що я не знаю, як буде завтра. Точно цей рік повністю вибив мене з моєї філософії планування всього на світі. Я десь, можливо, після Нового року тільки почав знову вести плани, записувати, щось там планувати, бо до цього це було дуже важко, і на це мені не було сил, і я не знав, що буде завтра, як можу я спланувати тиждень. От, тому я думаю, що цей рік мене навчив цінувати час, як і всіх нас, мабуть, людей навколо, і по-іншому я почав ставитися до грошей, до ресурсу цього, зовсім інакше. Я вдячний Богу за те, що я залишився на тому місці, на якому я й був до війни. З'явилося більше можливостей, з'явилося більше проєктів. І вдячний людям, які залишилися зі мною поруч. Ну, не поруч фізично іноді, але я нікого не втратив за війну з моїх друзів. І я ще навчився більше розуміти, мабуть, розуміти неправильне слово, але відчувати біль інших людей, те, що їм болить, чи чому їм болить. І це мене вже повернуло трохи до реальності. Хоча і зараз часто, як тільки обстріл або якісь новини, за цей час дуже багато їх було, то втрачаєш якусь ресурсність, особливо, коли ти в процесі знаходишся. Коли були бровари, вертоліт впав в броварах, ми в цей момент знімали, як там Чернігів, і ми просто всі їли, і ну, якось не було, ну, хочеться просто лягти і нічого взагалі не робити. Або коли ми монтували цей Чернігів, стався землетрус у Туреччині, і так само було. Але, як сказала одна наша глядачка з Німеччини, вона нам часто пише, що вона дивується, як ми все відбувається навколо нас, а ми робимо. Все
щось там вибухає, відключається, новини, які вибивають повністю з колії, а ми робимо. І я розумію, це завдяки тому, що, мабуть, Бог нас сюди поставив, бо тут, в цьому місці, де ми зараз знімаємо, не зайву думку цю, стільки рішень приймалось, скільки було моментів. Я навіть пам'ятаю, коли ми повернулися вже, були вже відключення світла, і Олександр знімав свої відео. Ми всі були тут, просто ми лежали на підлозі, а він сидів на стільчику і знімав своє відео. І люди, які дивились, це, скоріш за все, не знали, що ми там є. І це нас, мабуть, мене це тоді дуже сильно підтримувало, що ми були всі поруч. Намагалися жартувати, бути якимись веселими і створювати новий контент. Того я дуже радий, що ми можемо продовжувати. Насправді, зараз, ось саме коли ми знімаємо це відео, мені атмосфера в нашій країні, можливо, в нашому місті більше нагадує те, що було до 24 лютого, тому що так само є якийсь страх, так само є нерозуміння, що буде. Хоча вже зараз ми розуміємо, що таке війна, ми розуміємо, як це, коли вона починається, але все одно є якийсь страх перед майбутнім, що буде через декілька днів. І за цей час дуже сильно в моїй голові змінились люди і розуміння людей, ставлення до людей. Мені дуже важко зараз, ну, якщо говорити про виклики, то зараз є виклики тільки розуміння майбутнього і якраз нерозуміння майбутнього, тому що там в будь-який момент там, мого чоловіка можуть забрати, наприклад, на війну. В будь-який момент до нас може прилетіти щось в будинок, так як це було в Дніпрі, наприклад. І саме в цьому є нерозуміння. Хоча життя продовжується. Ми з Сашою, як тільки повернулись в Київ, ще тоді в квітні, ми зробили ремонт в нас у ванні. Зараз ми декілька днів тому купили диван новий і столик. І, тобто життя наше продовжується, але виклики і страх від цього не зменшується. Я розумію, що зараз ті, хто за кордоном, вони говорять, що їм також важко, тому що вони там без будинку, ті, хто тут ще по-іншому, але мені здається, людям, які зараз тут, важко саме через не через фізичний якийсь стан, а через моральне нерозуміння, на що робити щось завтра. І саме TVR і робота мені зараз допомагає розуміти, на що я роблю щось завтра. Розуміти, на що я монтую там якісь відео по 10 годин, на що я роблю якусь роботу. Тому що я знаю, що це комусь потрібно. Так як людям в Україні, так і людям за кордоном. Тому зараз TVR – це дійсно моя така велика мотивація далі щось робити. І в першу чергу це Бог і стосунки з ним дають мені цю мотивацію робити і підкривати Бога людям через ці відео. Тому цей рік війни для мене – це дуже сильні зміни. Цей рік війни для мене – це сильне розчарування в людях, напевно. Хоча це неправильно. Просто це є по факту, тому що в якийсь момент ти розумієш, що ти залишаєшся один. І багато людей виїхало. І не дивлячись на те, що вони виїхали, тобі на їх думку все одно легше, ніж їм. І в ці моменти дуже важко не розчаруватись в людях. І це було. Тому цей рік війни для мене дуже сильне переосмислення всього. Переосмислення стосунків з Богом в першу чергу дуже сильно, тому що під час війни я після початку мені дуже було важко читати Біблію, і довгий час це було і продовжувалось. Мені важко було читати і налагодити цю дисципліну в читанні і в спілкуванні з Богом. Я дуже рада, що я це перемогла, і в мене це є знову. Тому цей рік дійсно дуже важкий, і він дав переосмислити всі слова, які є, можливо. Слова сім'я, слова дружба, слова підтримка, слова гроші, слова необхідні речі. Тому за цей рік це просто такий переворот на 180 градусів в моральному сенсі. Цей фільм
мені був потрібен для того, щоб згадати. І я хочу, щоб наші глядачі, глядачі незайвої думки, розуміли, що цей формат створений для того, щоб проживати разом те, що відбувається навколо нас, і говорити про важливе. І десь у чомусь нагадувати собі, що кожна думка, яка спливає в нашій голові, в нашому серці, вона заслуговує на аналіз, вона заслуговує на розуміння. І назва програми сама говорить про те, що будь-яка думка не зайва. Ми можемо говорити щось неправильно, але для того ми один одному і дані, для того, щоб виправляти, або допомагати, або служити один одному. Тому я хочу подякувати вам за те, що ви нас дивитесь, і ми будемо зустрічатися з вами надалі в прямому ефірі. Але найбільш хочу подякувати за те, що ви стали підтримкою і ви стали частиною, я б сказав би, партнерами розвитку українського християнського медіа під час війни в Україні. І це додало нам дуже багато наснаги. Тому вдячний вам, вдячний Богу за це. І хочеться продовжувати і робити більше, тому ми сподіваємось на вашу підтримку. Дякуємо, що ви з нами, і ваші слова про важливість нашого служіння дають нам розуміння, що ми рухаємось у правильному напрямку. Ми говоримо про Бога і не зупиняємось. Зустрінемось в ефірі.